Оригінальні композиції з природного матеріалу представлені в філії обласної бібліотеки імені Тимирязєва. Їх автори – вінничани, архітектор Сергій Горбати та художник В'ячеслав Пустернак. В якості матеріалу вони використовують гілочки дерев, коряки, трухляві пні та багато іншого, що є в природі. Можливо, для когось це не представляє інтересу, а для людей творчих – це велике поле діяльності. Обидва митці, кажуть, працювали у співавторстві з самою природою. Своїм витвором приписують властивості антидепресанту. Пластичні композиції бачила Ірина Тітух. 18 пластичних композицій із деревини, металу та каменю презентували вінничанам архітектор Сергій Горбатий та художник В'ячеслав Пустернак. Свою виставку вони назвали «У співпраці з природою». Основою кожної роботи є природний матеріал – дерево, камінь. Митці лише прикрасили їх та оформили у вигляді дракона, рифа чи спіралі часу. Найти відповідний матеріал – это очень проблематично, понимаете, это его величество случилось. Так разобраться, хороший камень, хорошую деревяшку, это уникальные вещи, которые, вот. И потом, когда в процессе работы ты пытаешься максимально сохранить то, что сделала уже природа, просто привнести что-то свое, элемент пластики, какую-то гармонию. За словами майстрів, аби помітити всі нюанси природної краси, необхідно просто уважно придивитись. Навіть у непримітній гілочці чи порохнявому пні можна, якщо захотіти, розгледіти чи то цікавого звіра, фантастичну істоту або ж граціозну красуню. Це була захоплива така наша ідея. Сергій Горбатий, він як ініціатор, я вже до нього підключився, де теж з великим захопленням зробили такий от невеличкий проєкт для вінничан. Ідея створення такої виставки у митців виникла спонтанно. До якого виду мистецтва віднести їхні роботи, вони не знають. Проте переконані, колекція знайде своїх шанувальників, адже природа та їх витвори не можуть не захоплювати. Побачити багатогранність навколишнього світу вінничани можуть до 15 лютого у відділі мистецтв обласної бібліотеки імені Тимирязєва.